Росія спробує вплинути на результати президентських виборів в Україні за допомогою кібератак. Жертвами нападів можуть стати всі, хто братиме участь у підрахунку голосів. Про це заявив директор національної розвідки США на слуханнях у Сенаті. Ми передбачаємо, що Росія використає кібертехнології для впливу на майбутні президентські вибори в Україні. Ми також передбачаємо, що Росія і надалі проводитиме свою інформаційну війну проти демократії і використовуватиме інтернет-ресурси, аби спробувати розділити наше суспільство. Минулого тижня про плани Росії втрутитись у виборчий процес повідомив голова служби зовнішньої розвідки України. Ми отримали інформацію, що Кремль наказав на цей рік додатково виділити 350 мільйонів доларів своїм спецслужбам для роботи по втручанню у вибори в Україні. На все – про плату фейкових новин і підкуп, організацію провокацій, протестів, внутрішньополітичного тиску на керівництво держави для підготовки кібератак.